Даже не на кого ты. Ну чё, двери никто не заходит, ё-моё. А, на этом закрывается? Ну как бы да. Ну ладно. Вначале ты... Магнет есть! Теперь враг не застанет нас врасплох. Это вот Ярик, бачишь, там я пулестойка, да? Угу. Там якимось образом їхній фьюз уложив їхнього якогось цього. Перед нами прямо. Взрывчатку нашли. Нейтрализуйте угрозу. Зря танеш ти, Макс, це ти. Да, це п'яточка. Для мене видно. Магнет защитит нас. Магнет готова. Вова, стой, не лізь. Ставлю тут може бути. Магнет запущено. О, поліз. О, бівай. Мощный. Там на дверь был кто-то. Что ж там? Там Вова бегал, я клас. Ну там до двери супер, она возняли. Темники, что там? Пиздячок? Еще 15. Идиоты, да? Ваш на мене? На сходах в... У мене деактиватор, лол. Ну так, ладно. Времени нет. Главное не слухати Макса. Тому що, якщо він каже сидіть, лучше біжати. Якщо він каже біжи до мене, лучше не біжати. Ой, все. І то правда. Що правда? Макс, я вже не один раз сливався від того, що ти мені кажеш, іди сюди, цей, підніми мене, я бігу, пуля в лоб. Я питав, чи можеш ти мене підняти, но ти зразу, да, тоді здихав час, знаю, вірю. Макс, це те питання? Підніміть мене. Мене може хтось підняти? По-моєму, ти не так. Ладно, окей. Коли мене вбивали із-за того, що ти казав, підніми мене. То ти явно не так казав. В обороні, не дайте врагу пройти. А чого не піднімав мене? А тому що добирось до тебе вбивають зразу в голову. Ви перед твій противник стоїть. Алло, їжа, роздаю, швидко. Я ще тягла в голову. А чи що це тут? Ладно. Всім, всім, враг обнаружив взрывчатку. У вас 10 секунд. У вас 5 секунд. Враг начал искать взрывчатку. Остановите его. На, Костян, сюда. Получаем картинку. Судят мне по словам. Привет. Минонима. На тебе еще блинчик тут звою. Поставлю магнит. Чтоб если граната летела, то мне хап. Не, я звою, хап, поставил, Костя. Вот тут вот. Вот. С ничего стороны, не парься. Магнит есть. Все, найс. Дальше сами. Ой, нет. Та скайше, я ненавижу цю дочку. Вова не поможе? Вже біля бара хтось? Зверху кухні. Да. Ну мені сказали. Ладно. Да. Там фьюзик сидить. Ай, блядь. Ну да, точка повністю бредова, потому що... Там верхнє окно над баром і...
Вона не контриться. Ну. Один оперативник жив. Здесь справа зашел Макс. Или мне не показалось? Че я за окно залез? Да, че я дверь мелькнула или мне показалось? Да, не показалось. В соседней комнате. Да, IQ-шка. Отмечу, может. Не, не отмечу. Пантрить буду. Ставить. Угу. Макс, почти. Не-не, набежи. Там все будет задание. Что у меня на шее? Зараз у нас появляется пара новых дронов, да? Угу. Тебе что, цей мозик? Да. Будьте начеку. Оп, же её тут вот. Не ошибись. Сколько там этих паучков? Три. Ого, три. Запущен паразит. Ты сейчас сразу бота убрать. Прямое попадание. Докладываю, врагу известно, где заряд. У вас все бот? Здесь укрепляю! У вас 5 секунд. Есть картинка. Враг знает, где искать взрывчатку. Остановите его. А вы можете не пользоваться очки, я могу. Только ты, можно дуть. Кузнец! Заряжаю, прикройте! Да. Ты по мне из-за него выстрелил, так что да. Ну, типа... Він спочатку їздив як не наш, і захватився і став нашим. Ну я ж то не бачу, як ти, що типу, він вже захвачує. Укріпимо оборону. Чи що він захватився? Заходять, пацани. Де іменно? Перший етаж? Да, зараз, секунду. Вот тут. О, не бачу. Купі цей точок. А, бачу. Яно. Я стрелом мене хочу взять. Так, пліз. Дом стоїть. Чекайте. Так, гайальпін, пліз. Не бачу. Там стріляв, блі. Поймалися заряди. Поставлю магнет. Защита периметра есть. Вот две точки. Там две точки вышло. Один враг понял. Сыны тут. Явно. Не листья. Сидіть собі, не лізьте. Вас, бачите, що не лізьте? Тепер сидіть. Ждіть. У вас ще минута. Пісять! Блять, вона ушла. Та... На одна нас СБ. Заряжаю! Угу. Задание выполнено. Противник устранен.
Просто пиксель выцелила. Я Ярика спасав як мог, не получилось. Спершу відхилив, щоб не вибили зразу. Мотту взяти. Ловце, блядь, детонатор. А по кості? Ну, нахай навін мені. Блядь, детонатор. А мені то він нужен. Нічого ж тут, та, да? Я його десь посію, десь. Де посієш, там їх познаєш. Нужно отыскать заряд. Я на треке. Ну, давай. Ты же был на кухне был? Так, хз. Ну, читайте вообще. Касл я. Мед. А! Не-не-не! Куда? Як я забуваю, що воно поїхає в ПЕД. Нам на дочку штуку попався. Прям в неї. До начала 5 секунд. Бачу її. Блін, це погано. Блін, я ж там не переб'юся. Фак. Касл поставив. Хоча я за когом. Я за когом, я можу через кайшу їх чекати. Та я! Ви обнаружили заряд. Не лусі, бля. Стоїть опасно, ти не бій. Штоп! Просто вата фак! На лусі теж. Угу. Я не знаю, як вона там вицілі і вбиває нас, но... Це що Яна була? Пікселі. Да. Да. Це жорстко. Об'єху. Мене Ейс напугав. Рижо? Де вона сидить? Тут? Ні. Укусики. Взрывчатка обнаружена. Не, вихоку з її. Вона там в двох точках сидить, так що не вицелиш. Нема ніде слідів. Тому що вони двоє сидять у своїй комнаті. А, вони ж не прибігнять. Ну це, звісно, вже тверда пир. І в ту комнатку я ніяк не можу скинути свої заряди, так? Да, Кость. Деактиватор потерян. Типа часу вже немає. Ти знаєш, де вони, да? Ну. Там де Вова засідає. Ви знайшли деактиватор. 15 секунд. Скажи, як вона там по тобі могла попасти? Ще 10 секунд. Ви потеряли деактиватор. Там двоє їх. Один оперативник. В живих один противник. Всі оперативники мертві. Я не знаю, що це буде робити проти цієї мабуть. Чисто імба. Тип персонажа? Я б того, хто...
грає за неї. Її ця глушилка розрушається, ні? Ні. Ну, на полістойку я теж не знаю. Можливо, течером. Можливо, виключити течером. Мілусі, шняга? Чи ви чим тут? Мілусі, шняга виключається з помощью теча, да. На пару секунд, на 10 секунд. І то на 10 секунд тільки. Навіяно Маві, якому буде ламатися. Так само, як і Камія Маестро, ні? Напевно, да. Ще один повод затестити. Тебе є Мілусі? Да. Ну, то можна затестити. А мені цікаво, чи твічом можливо її теж заглушити? Та вряд ли. Ні, нема куди стріляти. Ну, можна попробувати, ну, типа, маловероятно. Разведбот знайшов заряд. Пацаны, их дела? Докладываю, роботы обнаружены. Опять Милоси. Милоси, лосьон. У вас всего 10 секунд. Ну, еще, зашибись вместе. Местонахождение заряда известно. Обезвредить. Так, другий етаж, да? Не. Окей. Та я! А, ми луті, конечно. Ви нашли деактиватор. Давай, сюди не зайду. Звоню. Активирую блокировщик. Уже? Да, тільки що позвоню. Сейчас еще раз позвоню. Звоню. Узнаем, где наш враг. Вы потеряли деактиватор. Де? Милуси сидит в уголку бля камина. Вот там дырочка, она в уголку. Вот там, да. Почти попал. Ты бы это дрол? Не. Это... Як так? Мені треба вугову взяти, я тупанув. Угу, це що таке? А? Угу. Углову. Чого? Угу. Камера Костя. Цела. Цела. Група нейтралізована. Та ну це анаел против такой... Гай. Стоп, який там левак? Ти це другий. Ну, має право так і грати. Жду рейтинг. От жду рейтинг. Стільки вам пацани осталось? Да, їх там двоє, вак тих. Да, вак одної. Так. Один 30, другий 100. Угловаю каятка. Лазерний цілі указатель мені не надо. А кого хай буде, за кого попроще. Ладно, с дебамом будет меня лучше. Дайте мне цены деактиватора сраный. Та-та-та-та. О, я с тобой дружу. Тебе є дими. Чи Костя? М? Кажу удачі з цим. Надо собирайте. Надо спирайте бахнуть. Нужно отыскать заряд. Ви там шукайте, поки я бахну. Ні, ну, кстати, оце от Шомекс, поліс, дивиться, сайт. Разве оце от, коли вони були на криші, Макс щось неправильно зробив, і граючи за газа, він просто поліз до окошка, дивиться. Uh-huh. Йому треба було кинути дим прямо під окошко, і в тому диму стоять.
Він би бачив весь дим, а його би в димі ніхто не бачив. Ну да. Він по мені могли б не стріляти. Ну типа могли, ну типа в дим стріляти, там тільки трасера його палять. Це дуже глупо стріляти в дим. Мандуть, тому що ти мінімум показуєш трасерами своє місцеположення. Так, все, хорошо, погнали. Макс, вистріли в гараж, зараз спереді нас. За машиною. Давай. Та там дірка була. Цей гадач? Ну куди ти стріляє? Я вистрілив. А, ти? Дивіться, срань. Сидить. От запущу. А, блін, а ця не забуває. Оська, я ж з тобою хочу дружити. Прошу, дима в око. Йдем далі. А, що це мене вдарило? Тільки що тебе димулка моя вдарила? Тобто твоя димовка. Я в тебе її кину случайно. Все, все, понял. Стріляй давай. Я? Не можеш. В смысле ти не можеш? Все, я потратив. Куда ти? Заряд готов. Жди, Макс, давай. А, ні, в мене нарушена робота пише. Що будемо розстріляти? О, телефон! Ти її не розстріляє. Чо, Макс, зривай. Направо йшла. Не знаю хто. Куди йдем? Я дивлюсь, ти йдем. Ярик, не лізь. Ви потеряли деактивана. Дайте телефон взломати. Пожалуйста. Найс. Я там кто-то. Все, я взломал камеру. Удалось вернуть деактиватор. Пулестойка тоже наша? Все наше. Эрик прям здесь, да. Ну я знаю, я его сканировал. Вов, как она может знать, что я там стреляю, чи еще что-то клизгвелить? Ну, хп. Капец. Ты еще просто убивал хп. Як тобі сказати, він типу встає по таймінгу, коли я до нього тільки на підходжу. Сіхочик! Ставлю завісу. Кстати, вона ж спалить. Тому що їх не перестає. А, я бачу, бачу, бачу. О, боже, не можу відмітити. Чисто навпроти Б на кухні. О, нормально, все, я так поставлю. Еще 10 секунд. Там! Я и не бачу. Все оперативники мертвы. Ой, я все короче. Лолка отпусыхал. Я пошу вниз. Вот так яркие ветеряют. А ти прийдеш? Я просто пішов би їсти на фільм, я скажу, піду взагалі спати. Ти прийдеш? Так. Макс, ти ж казав, що ти до 11, ти півтори години ж. Ти не спієш поїсти? Я теж хочу жарти. Ну за півтора часа ти не спієш пожарти. Спію. Ну так іди жарти, ми з Костю показаняємо. Окей, давай. Якісь імбануті пацани попалися. Ну, Вені, пацан. Двоє. Ні, там 39 гілевак, він не особо. Ну, як тобі сказати, він за стойкою, коли спалили його позицію, так, типу, по таймінгу сідав, типу, цього, вставав. Не знаю, чи це йому так везе, чи, типу, чи він щось знає. Типу, він по таймінгу, я виходжу, його немає. Тільки, я, типу, перевожуся лівіше, він стає справа із за стойки і вбиває мене. Я типа знаю його позицію, що він зліва. Макса, ніколи ніхто не учив виходити з команди, якщо він не грає. Тут вигнати не можна. Ну, бувають такі люди, що поділаємо. Так, що би зажрати? У мене там снікерс лежить.
А, мене кофійок там стояв, йомаю, я й забув. Був зайнятий і сидів оце, оце батрячив і забув кофійок, зараз прийму. Непорядок. Сходив за кофійком, прийшов з мороженкою. Ну, узнаю Вовоську. Волосся сьогодні гулять буде? Мисля гулять. Він прямо. Ой, без запрета. Ну, у нас ніхто не голосує тут. Ну. Що, ти виспався сьогодні? То ти ж знаєш, що ні. Хоча я вже починаю присинатися. Я, походу, десь на автопілоті був і спав потихоньку. Як тобі гулять по обласній? Ну, ой, бля. 4 рази направо. Чого не взяв 1 раз наліво? Кого? Уже забанять все. Ну, мы все равно не пользуемся. Шалли, оп. Ладно, на смоука возьму. Вспомню былое. Не дайте врагу пройти. Разбирайте пластины. Ном-ном-ном. Все к обороне.
Чого ніхто двері не закриває? На новичках всі двері закривають. А хто? А курво. У мене якась собака обнаружена. Ну де вона знаходиться? Є ловушка, к двері не підходите. Это вопрос. Я вылез. Эй. Нас обнаружили. Угу. Я разменялся. Молодец. Ну там же в сайт, правда, троязычный. Да? Чем еще двое? Это падает. Один из них есть. Жив один оперативник. А другой, походу, IQ-шка. Та есть собачка. Погреби ПБ туда. А я тут не бачу! Група провалила задание. Цей команду 552 тільки вайкюшки? Угу. Вроде як да. Знаєш, їй мене палить по оружці. Ну так в неї ще й аук є, як ламає. А я не поняв, що ти робив на першому етажі? Гуляв. Не важно то, що смок якає, що той. Ну. Я гуляв. Що ти гуляй? Ти гуляй, бач? Пішли. Рук якраз... Рук гаю. Ти ж пішли гулять, алло. Стіни укріпляють. Защиту перемістити. Прямо справа. Тут, в мене, зліва. Понял. Вернись. Там, де ти преграду ламав. Особое устройство є. Опять ламають погріб. Собака. Угу. Перезаряжу! Що, є хтось? Поставлю магнет. Включив магнет. Фьюз у них є. Де там? Хто там? Що там? А що... Фьюз на першому етажі десь. Окей, поняв, пішли. Привет!
IQ-шка. Угу. Вовремя так, по таймингу. А мы два дебила. И не повториш. Иди такий гуляй. Це називається перша попитка вийти погулять, покажете. Врагу вдалося встановити деактиватор. Пацани, ви серйозно? Ча я в голову як засадить? В живих тільки один противник. Клеймо стоїть, алло! Дебил! Один оперативник еще жив. Группа провалила задание. Почти соло. Что за позиция? Так нечесно, IQ-шка, смур який. Парам, и нет его. А кого сами мы узнаем после рекламной паузы. Будьте начеку. Займемся персональной защитой. Нахрен тут Варден. Нашел заряд. Устраните угрозу. Погодите! Натянул колючку. Бедный эйс. Ой, блядь. Сейчас приду. Да. Один враг еще жив. Вижу чаще четкого. Активирую глэнс.
Ничего себе. Костя затащив домкатку. Ёшки, НКОшки. Домкатку. Гаунт. Ё-моё. Похвала, похвала. Какая похвала? Похвала, да. Вот, кстати, максимально странно, що коли челік грає на IQ-шці, його ніхто вбити не може. Він узяв Blackbird, прийшов, подивився на мене отут. Спершу я думав, що це тімейт біля мене, типу, рішив вернутися. Ну ні. Найдите заряды с помощью бота. Шале будут переделывать. И там можно будет залазить на крышу. Это подвал. Ты знаешь, что подвал. Я 4 заспанный. 4. До начала 10 секунд. У них есть тачанка. Это диамона? Турель тачанки на вырубить гранат и тетчер. Не. Ваша цель обезвредить. Там механические заряд. Части, Костя. Ты не знаешь, они укрепили свою цю ГАШ? Не знаю. Че, с бандитом вместе? Звоню. Применяю код. Я что-то не скажу. Деактиватор потерян. Меняю магазин. Гараж двоє. А, в гаражі самому? Ну, один в самому гаражі, інший з його відео. Один противник жив. Міняю магазин! Дай, дай, ти вистрілиш, жа! Противник нейтралізован. А, чого в нас усі забрали по 10 очок? Не знаю. Що за неудачні взломи? Походу за те, що ми не поставили заряд. І стільки в мене, і за того, що я зарядами фузіка нікого не був хотів. Було б странно за це забирати. No. Ти там случайно нікого не закосячив взлом телефону? I took your defuser. Cheat on. I cheat on you everyone. Да. Який це уровень? 24-й. Допустим. Я просто помню, як казав, що тут адекватне ком'юніті. В рейтингу? В рейтингу?
Не всегда. Что вы скопали, что раньше не видели? Где? В бае, что ли? Бая, да. Разведбот нашел заряд. Ну ладно, тогда ЧС. Я их пойду. Начнем через 10 секунд. А где же ручки? А где же ваши ручки? Осталось 5 секунд. Я звал Остином на берег, правда я... Найдите заряд и обезвредьте его, не теряйте бдительности. Побежали. Я... застичу тебе. Жди, я сейчас звоню. Раскроем их позиции. Спасибо, близко. Да, я знаю. Не бывает. Или нет, нет. Ты опять дроны? Да, ты прямо. Убей. Молочка. Заряд найден. Нужно перезарядить! О! Я тупо вслепо выстрелил! Просто вслепо куда-нибудь! What the f... Чего? На там нас ему глянуть будет! С дива там. Бачу. Зарядить нужно! А чё он по мне выстрел? Фак, мэн! Сезли! Да. Просто из-за мужика пристрела, блин, по мне начал шмалять. Инвалид тим, як то кажуть. Але... Я с пистолета двох убил. Просто жесть, як я так фликанув куда-небудь? Ну, да. Мана просто. Взять слиться по-быстрому. Смысла тут играть немає. За нас тривого ще в тілі. Які з одної команди. Але я просто стіло вистрілив куди-небудь, я мав зламати цю доску, просто зламати доску, я колись в голову попав. What the fuck? Найдіть заряди з помощью бота. Мы уже должны, наверное. А чего зараз нема залезть на крышу? Ну что, сейчас нельзя? Не знаю. Так, какая-то сделана. Начнем через 10 секунд. Я туда тики дауна могу закинуть. 5 секунд. Нет, не бунди. Обезвредить заряд. Угу. Вау. Ты че так тихо стреляешь? Вот именно, я без лужителя. Че ты сказал? Я без лужителя. Из-за цього воно так... Я не хазаю, чого воно так тихо стріляє, типа. Нікого нічого. На, дим. А, ти не глаз. Дійсно. Мені ж теж якийсь неоперед бандита. Ну вот. Зарядить нужно! Да. А.
Победа. Противник нейтрализован. Не матрица. Ты дебилушка. Ты бачив повторю, скільки по мені пуль летіло? Ну який ти там уже левак? 40 довгий, блин, тебе так довго качать? Я ж не Ярик. Завтра пойду домой, будем тебя качать. Найдите заряды с помощью бота. Я не хочу, что накачаю руки. Придется, Костя, придется. В смысле прийти? Новая фраза, блин, будет. Что? Чак, цей, Макс, я тебе кое-что покажу. Что там? Подвал. Не, не покажу. До речі, ви плютестили те, що хотіли, чи там треба більше людей? Чому не тестили? Чак, цей, Макс, я тобі кое-що покажу. 10 секунд. Я сховався. Да, я знаю. Макс, кинул ссылку? Зайди по ней. Ну. Нашел? Дивися стрим. Не-не-не, жди. Там перемотай на минус 5 минут 20 секунд. Я там за ДКЕБ звоню. 5 минут 20 секунд? Да. Минус. Да. Я его мав почуть. Сам, пусть. Ну, они типа не просто лежали, а там шевелись были сильно. Но... Я его не услышал. А Маврик, можешь варианту ее сделать себе щельку великую, чтобы мог влезти? Да. Код использую. Ты до Каеби маешь звонить? Да, звоню с помощью до Каеби. Бачу, что ты только но еще но был нокнутый и сдох. Нет, назад на минуту отмотай. Цей раунд, как раз? Да, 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 да. Ну, звонишь, бачу. Использую код. И... Ты дальше дивись. Як? Ти ж не бачив його. Вова. Тот же вопрос. Він до зони більше не. Ні, Вова, це вже дійсно читерство. Все. Ха! Класна ушбайка, мені нравиться. Минус так дав. Що в ДКЕБі це за зброя, що ти стріляєш? Боск. Дробовік. Ні, ружьо. Ну, дробовік... Кстати, мало, або дробовік, або снайперська винтовка. Не стріляє картечью. Це ружьо. Воно стріляє пулевим. 12-м калібром, але пулевим. Подожди, а що може стріляти картечью із рук? Вообще то дробь, ну, в картечь и дробь есть. Дробь маленькая, картечь больше. Ну вот именно, что... Обычно это артиллерия, если картечь... Вообще-то... Буду сейчас доказывать, окей.
Докажи. Блять. Так, и узкий сайт мне забисить. Просто у мене таке питання, що коли я бачив, що ти вистрілював, оставалось таки дійсно багато маленьких дирочок. Це не маленькі, не багато маленьких дирочок, це одна агемена дика, тому що це великий Еон. Ні, да, оставалась одна велика дирка, якщо зблизька. А, дивись, Деоп, свинцов... Та подожди, Деоп свинцовий шарик розміром до 5 мм, покритий тонкою оболочкою. Цей, Катєч, охотничий, свинцовые шарики размером от 5 до 10 мм, покрытые тонкой оболочкой из никеля. Охота на косулю, волка, кабана и других животных. А дроп, охота на мелких животных, прежде всего на птиц. Короче, там больше, там меньше шарики. Я ж сказал. И у тебя что это? Это пулевый вообще. Напиши в гугле пулевый 12 калибр. Ну 12 калібрів пульового, ти представляєш? Стіна усилена. Ти візьми сравнення, 12 калібрів пульовий і 5.56, вірніше. Зміню магазин. А, ну, да, але, блін, Вова, ну це все рівно йде, вроді, якби... Жди, я загуглю навіть цей дроп. Буде врагу подарочек. А, боск 12.2. Вау. Бич. Що в мене шори? Блядь. У вас там, кстати, один цельник накрыт. Заряд физика. Я свой был. Да, бачу, тут пишешь, что все ж таки цельный патрон. Ну так... Ты хочешь сказать, что я не отправляюсь в оружие? И він может пробить бронепанель? Касла? Ніхера собі. Ні, просто таке, вибачай, да, тобі я вірю, але, блін, в таке дійсно інколи важко повірити. Так, правильно, з моєї сторони. Так що не треба мені тут, я вже розбираюсь. Та я, да. Що хотів заказувати, ну признавайся. 19.11. Зачем? Тебе пристрелить. ФСБ поїхав. Ну, вернее, СБУ. А ти на нього ще используєш міні-ПП чи С75 авто? ПП. СМГ-шку, да? Да. Я понял. Дымова чи світошумовая? Дымова. Да. Світошумовая не умеет назвать. Из-за того, что Вова использует дымову, я звал своей дружок, когда я глазом играю. Правда, один раз Вова скакнув дым, а я не глаз. Ты фьюз. Обидно. Я... Ты что мне с этим дымом делать? Світошуму я не люблю. Не сам так. Це не кухня. Це не другий етаж. Значить бар, либо низ. Подвал. Подвал опять? У вас всего 10 секунд. Разведбот нашел заряд. Ладно. Начнем через. Там ну не може бути. Тут нема заряда. Це бар. Нема заряда. Я фізично не бачу.
Це бар. Тепер ти... Ти бачиш, де точка? Ну я ж кажу, що це бар. А чого ти сказав гараж? Или я тупий, ладно. Він казав, що це бар. Сен. Я типа три рази, типа я сказав, що це подвал, потім я сказав, що це бар. І потім ще два рази повторив, що це бар. Ну я запутався в подвалах бара. Буває. На другому этаже сидят, тут серьезно двое. Двое? Один остался. Типа я одного вбил, а я не схода вбил взагалі. Опять его вычитерить. Вы обнаружили заряд. Ты раз на цю же карту понял. Один враг еще жив. Найс. В голову. Я забыл, кто он был. Він на складах сидит. Ну типа... Ладно. Противник устранен. Не бы снимать телефон. Бля, я обожаю эту пушку. Все, а то две пули. Все, что надо для молодого шасти. А патеона. О, я ще й перше місце, нічого себе, надо заскаймити. Блін, бачу, тут багато в кого є снайперські вінтовки, все ж таки. Ой, мені там снайперка ДМРка не понравилась, якщо чесно, на Докаєбі. Яка ДМ... А, на Докаєбі? Ну, всі кажуть, нею і грати. Знаєш, коли хтось каже, всі надо такою грати, або на том і грати, я граю взагалі наоборот на іншому. Всі кажуть, не грати на вождю, я граю на вождю. Всі кажуть, не грати на Бозгу, я граю на Бозгу. Бозг? Що за Бозг? Б.О. Найс, нечистий роз. Так я припав. Ти його ще нагуглив. А, боже. Я думав, що це персонаж вже так називається. Я думаю, можливо купити було бака. Бак непоганий. Дивись те, що тобі по душі. Макс, ну все одно, нечистий роз. Я не знаю, що мені по душі. Іменно. Я не можу знайти якийсь. Мені по душі глаз дійсно подобається. По душі терміт і по душі ешка. Це поки всі, хто мені зараз дійсно по душі вже. Усі, кого мене по душі. От, кстати, мені ешка, би... терміт, глаз. Вони дійсно мені сподобалися. А за защитників, то мені Джаггер подобається доволі таки. Це ж таки я ще на пульсі люблю гляти, грати і все. Фроста купив, но буду пробувати на ній. Ясно, рішлені, так... А Вейда все ж таки мені не зайшла. Я каву його якось попробую. Ну, це потім, в порядку очереді. Я ж потихоньку купляю. Далі в мене буде Інг. Може Блекберт, але я не знаю. Фінку ще хочу купити. Желок. Наш біжок. А чого ні? Ехо хочу купити. Точно. Гоя хочу купити. Він прикольний. Кого? Кого чекай? Гоя. Гоя, це хто взагалі? Маестер і Віджіла. Віджіла чого, бо в нього теж босх є. А, Віджіл, да, знаю. Гоя. А, Гоя, я поняв, хто це. Ну... Ну, я якоби сказав. Каїда теж можна купити, теж непогано. Каїд, так, да, він мені теж подобається. Каїд. Далі хотів би Оріксом все ж таки попробувати і Алібі. Каїд, Орікс, Алібі. Оце, що мене цікаво. Ну, я на Хібану я купляти не буду. А тобі, Амару, я думаю, говорю, Амару, що Валька Амару. І Еполь. Ти хочеш Амару купити? Да. Амара? Серйозно? А чи ні? Вона, якщо що, в люки може запрягувати теж. Що за Амара? За що йому отряд? Такий зір... Ну, типа, металі раунди береш, типа, бачиш окошко, полетів. На сайт не треба залітати. На сайт не можна залітати, це неправильно. Треба біля сайта залітати. Ну, я тебе розумію, що сайт — це контроль. Ні, ну, типа, взагалі-то в першому раунді, як ефект неожиданності може сработати, але когось можуть почути. Да, його почують. Я ще дня мої там пішли катку. Хоча, може, він зараз прийде?
Мы еще Макс не дождались. Мы потеряли Ярика надолго и серьезно. Запускай. Все, все ж таки, тачанки мне тоже останнім часом подобаются, якщо я... Його тачанки... будуть айворкать, так що. Тачанкіна? Да. Тобто айворкать, переробляють? Да. А нерфить чи улучшать? У нього буде вместо всього пулемета гранатомет. Він же йде. Бачиш, я чувствую Ярика жопой. Цей, ще добавлять скаут, а скаут буде стріляти, це за штурм. Це буде стріляти так, з пістолета камерами маленькими, які можуть теж стріляти. В них там є определенне кількість зарядів. І ще якась хренатінна, я вже забув. А, ні, якась баба, не пам'ятаю, як її звати, вона ставить сітки на двері, на стіни, і тоді гранати туди не можуть залетіти. А, Вова, таке питання, можливо, знаєш, що таке означає тут дробовик зі скользящим затвором? Який постійно передергується після вистрілу. А, я поняв. Кінь приклад, будь ласка. Помповий. Я зараз тобі момент покажу один. Можна йти на ютубчик? Я тобі зараз скину ссылочку. А, ну вона скинута в цей. На мій стрім? Да, на мій стрім. Зараз я гляну, скільки там времени надо отмотати. Двова іграє ще там і ще хвалиться. Да. Так забанити можеш його? Та хай банить. Скинув радугу цим геймплейчком, скинув. Можна йти на ютубчик? Ось там іграєш, помінь. І все, бан. Вова, не знаєш, хто ще... На мінус 23 минути візьми. Мінус 23 минути? Ні, не мінус 23 минути, чуть-чуть більше. Ви чуть-чуть менше. Мінус 20 минут, мінус 20 минут. Візьми. Там я маю дзвонити. Взяв? Багать. Ну, мінус 21 минута візьмеш. Заряд знайден. Нужно перезарядить. Я тупо в тупо вистрілив. Заряд знайден. Сяо. Дивися, я там дзвоню. Так, ні, стоп, я тобі сікти їдеш. Вот, я дивлюсь, ти біжиш. Це, якщо що, до бая має підходить. На шалі. Що, 2-2? Да. Ламаю окошко. От, ти бачиш, дзвониш? Я там, короче, з пістолета цього... Бліцом убив двох противників, но... Тімейт служив Вову, Вова служив тімейта, і в ітогі, із-за того, що мене третій убив, ми проіграли. Да, Вова? Угу. Той раунд. Типа оставалося 3 води, але вони одне одного служили. Чіто! Куди ти там стріляв? Непонятно. Як тобі таке? Ярик, тому той діло, що він нікуди не стріляв. Хто б в голову хотів нікуди. Це бись я. Я обожаю цей боск тепер. Я просто хотів дерев'яшку отламати, ти ж поняв, да? Отламав дерев'яшку. А я тебе, кстати, почувствував, що ти вже йдеш. Чого? Звук значить. Я якраз... Купив чайок, коли ти написав. Я ще думав додивитися аніме, ти якраз написав? Пішло, пішло вже. Пішло вже. Було чим до Кебі. Це всякі читери звук. Куплю джекала, буду забирати. І Кебі я його куплю, буду забирати. Як тобі це, як же ж його, що на камерах не видно його? Відділ. Ні. Нюк. Нок. Я мало не міграючи. А? Ну, дивись, я іграв проти Вови якось, він каже, що видно. Так, да, видно. Якщо дуже довго, якщо дуже довго, то видно. Видно мені, так що, хазе. Ти типу так, на секунду взяв, знищив камеру і пішов далі.
Я понял тебе. Але це... Флешка? Допустим, як на Банковій, я знаю, куди камери дивляться, і можу їх просто не це... Без всяких ноків забирати. Я понял тебе. А Фрост тобі як? Ні, Фростом не грав майже. Раз чи дві катки, всі. Ага, поняв. А чому ми не замічали, що Макс убиває якогось Фростом? Сілком. Але це таке було? Так сілок сложує тільки. Пацани, дивив гетаж, дивив гетаж. Ні, ну типа хоча б служить цілком. Макс просто казав, що Фроста не багне, він буде ним грати, а від того і грав за рука чи дока. Того, що в мене місія була. Так чому ми не банимо тоді Фрост? Чого ми тоді, значить, не банили Фроста, типа. Пацани, пусти, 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 пацани. Пусти. З ким ти так нежно? Мені вчитися, він каже, пусти, пусти, пацани. Бусти. Здаю до вас, пацани, бусти. Бусти, я просто почув пусти, пусти, пусти. Я теж почув пусти. Бусти. Я чув бусти. К обороне, не дайте врагу пройти. Пацани залипли, походу, так? Комплект пластин готов. Там є. Здесь укрепляю! Взрывчатка обнаружена. Готовьте оборону. Не укрепляйте. Не укрепляйте скоки. Я кинчите сейчас, я туда камеру выкину. И сюда выкинешь. Слышишь? Подскажи, где? Сюда. Наверх. Но если я встигну туда и туда. Видишь. У вас 5 секунд. Камеру активировала. Враг обнаружил заряд. Давай, бежи. Покиньте эту точку, иначе враг обнаружит вас. Закрывай. Блять, я побить другу. Ставите. А, окей. Поставлю магнит. Бежи. Защита. Камера активна. Тучанкин, колосы тут двое, плиз. А я не могу закрыть, потому что там силок кость Макса. Ошибись? Серьезно? Жди, да. Зараз попробую забрати. Макс, не, там стреляю. Так куди там стреляєш? Та вже пізно, я не міг відмінити цю дію. Там Зофія. Я попередив до того, як ти почав це робити. Типа сказав Макс куди, то, коли ти не побіг. Макс. Як? Коли ти ще не забіг на цей угол. Дрон. Камери стоять, типа. Да. Вова, там є один чел. За стіною в тебе. Я знаю. А, знаю. А, що ж ти знаєш? Я лучше скажу, коли я сніму. Хорошо. Виходить, ти що? Мені жалко. Я один день не взяв вол. Магнит в деле. Ну я, типа, їх сканірував. Голова? Рандомно. Я не знаю, если что-то... В жопе. Враг обезвреживает заряд. Остановите процесс. Я шкусь. Всё. Я не хочу тоже... Ты не сфотрикаешь. А, ну, я, в принципе, сделал всё, что мог. А, так мне я шкас цей, через... Я её даже не бачу. Через стену, да. Не, она через ступеньки. Ступеньки. Она через сходы, да. Да. Я её просканировал, а ты не бачил тоже, что было. Я не бачу. Вентиляция мастерская. Ну да. Не, ну типа, я Макса попередив, а Макс все одно поліз, типа. Макс, ти понимаєш? Ярика вбили, коли він питався закрити ті двері, ну він не зміг, тому що там твій сілок, і його вбили через ті двері. А Макс поліз той сілок вбирати в тих дверях. А ви бусти дивились? Да, я за бусти. У мене є один. Та він сту зайдем. Блять, мені телефон тоді, я... Біда, яка? Ярик не знає, що таке бусти, от як так можна? Я знаю, що таке.
Так что ты пытаешь, что за бусты? Сейчас, чисто специально для яйка, что я скин. Надо куплю себе бусты на 7 дней, видишь? И будешь с нами играть? Нам плюс 10 сотки будет. Какие ты алчные. Анимешь не все, что выдаешь? Я уже на всех ресурсе. Я не знаю, что он мне делает в рекомендациях. Я тупо кидаю тебе. Мысли не знаешь. Ты анимешь не что-то играть. Угу. Ну что тут меня анимешь не бьет? Так, тихо. Враг знает, где Виляк на поставил. Будьте начеку. Я? Да. Магнета нема. Осталось 10 секунд. Мене щит є, кстати. 5 секунд. Хто ж джаги? А, понял. Щит мене теж є. Постав на 2, а хоча я 2, я поставлю на 2. А ти постав так десь, на сайті комусь. Тільки став так, щоб не було... Зашибісь, поставив, бля. Тобі... Я поставлю, я поставлю викину. Де ти поставити? Став отут. Ой, ти маєш поставити на сайті так, щоб можна було і з тої сторони чекати, поняв? Типа, якщо що, і з тої сторони щита можна чекати, і з тої сторони щита можна чекати. Ах, ні, головна від пулі цієї. Мінус на щелі. Лізуй до нас. Я комусь по рукам настріляв, але... З. А, тут камера. Рубі. Давай. Я грибую. На двом поросі. Мінус. І Вова, там вся херня. Деактивація. Мене це не чесує. Де? Я такий... І перед яйком бліна кину. От, блін ще прилетить. Оп. Я не хотів його зловити. Знаєш, грає шукає тошку їгать, я тобі кидаю бліна, ти йому кидаєш вейло. Пулю здігла. Так, санузел не, таможня кладовка візьмемо. Міняємо постійно точки, не сидимо на одній. Вже після таможні, якщо... А, ну вже все. Ой, я даже... Да. Чого з капкан, давай. Не, на свого гоя. Да, на свого гоя. Лепш ти, Макс. Ну і шо, все одно, Макс нехай ложить за щитами. За щиками. Ти мені тільки є з цим відео. У Вови, а ще в тебе щит? Ярик. Так. Не крат тут тисілка. Всі три проходи заблочити? Що вам укріплять? Давайте я укріплю броню, роздам і втічу. Куди ти збираєшся? Ти гауміай хочеш? Ну да, конечно. Ну, да. Оцю стіну укріпляй. Ну да, чекай. Обидві. Ну да. Боже, який дегадант. Хто мою роботу забирає? Да? Дай! Що, забрав? Yeah. Ідіот. І мені помішав, і тобі вліз. Так, подожди, там сайт, да? Там сайт, окей. Я вже вийшов. Ну, я понимаю. Тут не укріпляється. Да. Ще 5 секунд. А вони, кстати, на місці тут. Там! Мене бісить уже. Взрывчатка обнаружена. Хто може поставити? Укріпить, пожив. Укріпить може ще я. Іди сюди, до мене. Зараз, доставлю ловушку. Довго все, ладно. Не? Не став, не став. Та, блін, понаставляли тут щитов. Які щитов? Не. Костян. Що, Вова, усилено, якщо що. Хорошо. Хто стріляє? А, дегаданці. Я буду охранять нас. Привет. А, чфу, напугав. Не ссы, все нормально. Виходим в щитом, хоча їх робота. Хто?
Та це Гуя стріляє з дебовика. Дебовік з глушителем. Как би да. Ешка, там де я... Там, де я вмер, Ешка піднімає цього. Ярик, ти вже не встигаєш. І там метал дітей перде. Справа від тебе. А, ладно. Сюди. Тікаємо? Чекай їх там. Ставлю магнет. Магнит запущено. Так, там. Двоє. Дайте. Мене складали. Держись, Ярик. Ты тут так... Кто меня спал, ты можешь уходить? Сраный номад! Блядь. Не, лоу хп. У нас справа там была. Не вылазь. Вас мало. Чо за херня? Бля, да. Ладно, забей. Номад. Що її сила робить? Во. У вас 15 секунд. Ярик, просто живе. 10 секунд. Есть всего 10 секунд. Вони вже не встигають, вони на другому етажі бігають. Остається 5 секунд. Жив один оперативник. Да вони ж там двоїх і сидять. Жив лише один оперативник. Одна, точніше. Времени больше нет. Гоя лівнув. Я. А, ти? А чо ти? Лишай, Костя. Добре. Мені треба повнити. У мене мережа навіть не показує, що в мене пропадає інтернет. Підключення на місці. Біда. О, ти шістий. Чи собі, Кості? Монтажником. Ну, рандом. Що я зроблю? Тащі, ось що. А чо блик б'єш, Ярик? Так. Я щас... Пробуй. Він ще не знайшов себе. В смысле я не нашел себя, как же Жакал? Что Жакал? Он классный? Забаненный. Алло. А он забаненный, да. Нужно отыскать заряд. Я Игнат Шитой Шакал. Да вроде как бы не друг. Пятший. Вот обнаружил взрывчатку. Угу. Дальше убыло нас. Привет, Валька, ты дома? Как дела? Топ-то, Вова. Макс, вы катаетесь по двум этажам? Я не знаю, как спуститься тут, алло. Ты что ж, шакату не выучил? Начнем через 10 секунд. Нет, все нет. Ого. Буду знать, что сюда можно запрыгнуть. 5 секунд. Найдите заряд и обезвредите его. Не теряйте бдительности. Да. Дигл. Я люблю. А за кем вы доверились, что? Куда это Макс запрыгнул? Слева кто-то себя сломал. Да, там двое. Кто-то был спрыгнул. Челик. Да именно. Там де точка. Перезаряжай!
Блин! Только же можно себя подниматься, я дурак. Ляхов. Ну... У них капканов, блядь, много. Челик переді мною, да? Да, я бачу, він мене вже вбив. Це двоє. Костя, сніми. Молодець. За мной, нас не возьмеш. Деактиватор снова у нас. На клеймона нема. Тут десь в цій комнаті. Все-таки він чому вибух. Не дайте врагу найти деактиватор. Дико я закривався. Живих один против. Мало двоє там. Ну, я не бачу. Будет завеса. Ты ниндзя. Ты не будешь тебя брать, ты нерок выбираешь. Та й в будь-якому случаї против пульса димом закриватися така собі ідея, тому що він може тебе просто просканірувати. Ну, він так далеко не просканірує. Далека да. Відстань. Він я себе закрию, щоб він мене перші пулі, ну, щоб я вибіг і цей. Не, та, так не запалив. Да, він не запалив, що я вже за стіною, ну срать. У нього там 2 метри, так само як Бліц може побачити, ой, осліпити, так, цей може побачити. Хотя... Костя глазик. Костя глазик. Мені треба за цей... Ядик. А термітом? Серйозно? Ти хочеш термітом? Я тобі дам. Та ні, хай би... Я хай попробую, він хоче. Так, да. Пробуй. Я яку пушку подивився. Ой, да, пушка там класна. Да, будеш казати, ти ставити. Типа, лічний тій віт. Кашик, блин. Термит. Нужно отыскать заряд. Что-то мне так еби заходит, заходит, я вам скажу. Другий шаг. Другий? Да, это логично, то, что это будет так. Угу, там на металлоискателе. Ну, а там только одна точка, я. Да? Да. Ну, короче, Мира, Маэстро, да. Капкан. Капкан. Капкан, короче, да. Не залезу. Эшка, можно залезть? Заходи дальше за папочки. Что бы так, можно. Ваша цель — обезвредить заряд. Пошли за наверх. Кто-то спан пикать хочет? Ну, камеру, походу, свою ставил. Чувак, моя пушка стреляє. Це без глушителя. Де? Та я. Вас обнаружили. Камера. Вальки. Десь. IQ надо. Тебе не бачу. Не знаю, думаю. Ставь сюди. Я чекаю, нема там нікого. Я здесь проходим командую. Он спрятался. Там і камери є. Є капкан, пульт зі мною. Так. У мене було перезаряд. Там двоє. Чекай, де подождіть. Ти капкан нас бав? Бля. Чекай, ми ж половину. Просто ломка перша. Чу! Спать! Примахнувся. Ти на ліву мишку вів. Та я знаю, що я примахнувся, і просто як він мені по голові зразу махнув. Диви! Пум! Все просто, отача повела. Типа він не зразу попав, він з пулі третьої очереді. Ну, з моєї сторони це було дуже швидко. Ну, з його сторони не дуже швидко, так що дай. Так, 5 тяжки, потому что мне надо тебе за танка. Где там, кстати, мы побачили? Ладно, шерик уже не знал.
А, надо было дым кидать. Эх, и съебывать нахуй. Времени было полно. О! Вот это команда. Ты чайно хватай сюда, команда. Только Эбби, IQ, ты ми, тэш. Ты чайно хватай. Ну, она спят. Надо какую-то Лёху затащить, что ли. Найдите заряды с помощью бота. Ну, тут же орать не сможет. Не знаю, ты. Ну да. Не, Лёха, а везде. Это Лёха. Ну я не знаю, я буду вещать. Капкан. Чё-то не въехал, да? А, понял. Санузел, что ли? Там на пятый раз было. У вас всего 10 секунд. Нас всех уничтожили. Да. Начнем через 5 секунд. Мы все западали, и все точки западали. Макс, буду сказать, когда дзвоню. Капкан! Буду сказать, когда дзвоню. Ты сразу чекай чай свою хаметень. Кто же камеру снял? Я снял. Ну там типа просто капкан, так что идея такая себе. Ого, вот дзвоню. Там ляло гарно. Пора им просыпаться. Ты дзвонился? Да, тільки що. Бачившись? Силок. Силок. Так. Та ну. Я ніхера не бачив, мене сразу вбило. А, ми одновременно лягли одной. Найс. Чи ти стіння до бани ти вста? Угу. Просто одна валька в окні. Ну. Ладно. Я, конечно, все понимаю. Цей, IQ-шка ж бачить ці сілки? Ні. Ні. Ти ж не електроприбор? Да. Куди взяти? Де? Дай уже йну. Геопар? Мозичку. Усі в шлемах один вал такий. Блютал. Кості похож на якогось фільця. Я мотоцикліст якийсь. Эти лібашка ніндзя, блін. Охороняйте заряди. Ой, не знаю, я виліз на тих лібашках ніндзя, які самі нормальні. Там де Штретель був сильний, це був цей інопланетянин. Я, подніми свого паука. Що таке? Я буду двері ламати щас. І Касл 90. Костя, можеш тут одні двері заблокувати? Стену укріпив! Де ти пук? Де я ж кинув? Де він? А, ось, я тут не бачив. Щоб біля мене. Тут дрони запрягли. Де? Можеш? Оці, ні, сюди. Оці. Враг обнаружив заряд. Тобі їх не відразу сходи, я зараз помпікну. Я як на. Дзвін лазив, я хотів його забрати. Цепанутий тебе. Бо сюди. Ти б можеш і вручну захвачувати? Ні, я просто хотів на нього кинути. У сіляшки є. Ярик, іди сюди. Ну, ладно. Ярик. Стой ти. Швидше, можна? Тут два дрона, один. Сюди, зайди. О. Костя, лучше уйди звідти. Та же пить. Заплівать на твоє, тут бомбежка була. Пиздите. Нихуя не чути. До нас уже давно зашли, я ни хайна не чу. Ярик минус. Бляха, може, ну серйозно. Так, як ви зробили заряд. Останніте протест. Перед мін.
РФК тоже, да? Один оперативник. Один враг еще жив. Костя, давай. Д, С. На Б. На синем пути, Д. Элита в ЦК играет. Ого. Пацаны, после цієї катки можу п'ятого закинути, то нормального. Може захоче. Блін, а чого її там геть не було видно? Вроді би дивився на твір. Я не дивився туди, я типу понімав, що вона там сидить, но я ніяк не розмінірую, не виглянув, що туди. Угу. Я понял. Типа там точка такая была. Финансей. Со своими играю. Их четверо. Написал, ага, слава Украине. Цикастом 4 на 4. Ой, 4 на 4. Так пусть не захочет заряд ще. Так вони ж виграють. Та не факт. Разведбот нашов заряд. Не жив. Да, до нас всіх служили. Ой, я заслужа, бля, сам. Так, десь там є телефон, яким воно... Та блін. Не, опа. Телефон зламати. Опа. Ку-ку. Ти мене не бачиш. 5 секунд. Найдіть заряд і обезвріть його. Не теряйте бдительності. О, читер. Чого? Поставив навісний щит. Читок. Опа, спаун пік. Це я. Це... Макс дебил. Там капкан. Вот, вот так. Что просто? Что, все стрелы? Кость, давай куда-то. Я пишу сливаться. Чекаю свидон. Буду. Макс, ты тоже скани мидон, чтобы швидше было, если что запало. Запалили. Я нікого не бачу точки вообще. Ладно, на першому тижні. Двоє. На виході на оперативник. Та ну ти теж ти. Що пульс іде? Капкан біжить. Я як отступаю, на нього налітають. Таких троє. Валька побігла. Взад обходить, походу. Та як? Що ти? Що прицести? А, мені ще сад цікаво. Так, хочу щось пожати. Подожди, пацан, я піду пасу, зараз візьму їду і вийду. Макс, у тебе вже скільки це? Чого? Уровень? Да. 47-й. А пропуск? 37-й. Чо так довго? Я же 45-й, ти вони вдома не бив. Так само як я іграєш. Ні, геть не.
А ти Кузь набив вже 45-й? Ні. У мене ще не такий, як Макса. Ах. Макс мене був якось навіть переганяв. Ну так. Його пропускав. Что робить будем? Так. Ярик, а Ярик, тебе є Амар? Амар? Амару. Мару? Мару? Хто, за яких вона? Штурмотряд. Там, де Гоя, а, Гоя в тебе немає, знаєш? І Амару то вже. Нема цього когтя. Амару нема. Ну веселий персонаж, береш, кажеш, в началі раунду, прям в сайт злітаєш. І тебе розстрілюють. Я собі номад хочу. Не, і кажучи, пістолет зразу з прицелу. Кого? В номад. Ну да. Я так само, як і в цій. В Элле и Зофии, по-моему, тоже. Элла. Куда бежишь? Зофии, кажется, да? Вроде да. Чекай. Да? А, нет, там просто ключ. Голограф. А какие тебе надо? А в Номад прям такие, как прицел. Прямо кратность? Вроде кратность. Ну, типа, вылетай, я кратный. Сейчас чекну. А, цей? Ну да, я так я. Выглядит DX2 в цьому, в Warface. Что, вы не застили 4 на 4? Не захватило. Цикл. И вам засосали кости. Вова, ти чого ще не 90? А чо має бути шо? Ні, що ти маєш 500 вже бути. Хеба. Правильно. Ні, чекали на таке бі не знаєш. Вова, ти вже добив 45 людей бігав? Давно. Ну, а ці двоє не можуть тобі. Кавейра. До мене то які претензії, коли я типу почав грати, у вас вже 17 уровні були. Так мак же ж просто. Так бажає, можна банити. Ні, так бойовий пропуск ще не було, коли. Може лучше алібі банить, а не клеш. Алібі? Кстати, можна було. Ярик, кому ти розказуєш, що бойового пропуску не було, коли я не. Взяв ігру, ми тоді грали, у вас вже були по цьому, по 17-му уровню. Так, да, тоді був вже бойовий пропуск.
типа, якраз тоді тебе Максі обганяв. Так тебе ж тоді вже давно плагіти. Ерик, які ти таблетки приймаєш? Признавайся. Які таблетки не приймаю? Які? Та оце от говориш, типу, в мене радуга була давно. Ще до того, як оцей от бойовий пропуск начався. Коли я почав іграти, у вас вже 17 уровні були. Да, все таки було. Він пізно як Ерик, кажеш, типу... Ні, може радуга в нього і була, але він її не качав. А ні. Я не хотів іграти. А, ну да. Угу. Я ж пару днів її ще на хвіль качати. Я сповнив. Чотири удар. Стіна усілена! Мія, ну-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 ну! Мія! Твої, не стрілять! Осталось 10 секунд. А я не міри, до мене мапа, значить ти її вбив. Враг обнаружив заряд. Ну і ладно, я тей до закривати. Щось є. Ти підійдет. Я короче камеру рели накрили ці пальки на крышу закинув. Запустил магнет. А ротейт буде его, не? А чим я тобі його зроблю? Кось є дебовик? Дивіться, тут Міра сложилась і Макс не знає місця. На зібіські ігри. Там ейс, да? What? Це мавяйк? Один оперативник і ще один. Сотовий лак, най, действительно. Чо? А, понятно. Я не знав, що тут таке є. Група провалила. Ну, конечно, у мене підсенчик. Потамуша. Так, так надо. А що там? Ну я так... Пише? Я так полагаю, що він пише на, що ти його вбив, типу. Я не знаю, що ти пише. Ну, служебний вход візьміть. Якщо хочеш щось сказати, то хай каже в голос. Speak English. And voice. I don't understand you. К обороне, не дайте врагу пройти. Заряды. Магнит защитит нас. Живые кошки. Взрывчатку обнаружили. К обороне. У них минус той пацан имбовый. Угу. Утекай с радостью жизни. Спейфейс? Не, ты шо... Ты шо Маврик? Так Маврик просто лакер. Что, ты лакер? Да. Чего он делает? Враг обнаружил заряд. Вова, тільки не дивись, як він поставив куди стоїть камеру. Що, хоча вона окупом зробить. Ну, так. Пій. Ну, такий. Такий ламає, буде бачити наш сайт. Буде зашибісь.
Снюс. Смать меня. Я пусть выжив там. Непонятно. Как сказать по этому? Камеру мою сломала, тут это съе. Хто ще це міг бути? Та я не поняв, що це я один остався. Ти перед глазами прямо було один дивиться. А він не слідить за ігрою. Він стіли листає, походу, щось. Ні, іменно, що в мене... Я дивився, але я дивився здебільшого за оцеєм. Я боявся, там Ешка ще мала бути. Я виглядав здебільшого її. Тому й не ожидав, що тут хтось може підбігти до мене. Та воно хоч пустий Макса не кидав? То йому це буде пустив оце. Казан. Угу. Хуже тебе знати. На півтора часа. Хоча, я занадто переоцінив Макса, там 3 минути і все. А поки дзони шукають. Слишком жорстко. Та ладно, дай, поки противник грузить. Це противник я? А що, це ти грузився? Ні, ти не віхав. Будьте начеку. Займемся персональной защитой. А що за швидка, объясните. Скорость загрузки. Ставлю СОГ. Кто мене палит? Обнаружили, к обороне. Камера пасса. Керри, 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 я, кстати, нашли. Я що ми з Вовою знайшли таку ігру, в яку він не може іграти, а ми можемо. У вас 5 секунд. Як так? Це трикманія, вона в нього просто багує, типа, робить чорним робочий стіл, робить чорним диспетчер задач і так далі, типа, якщо він не зайде, то у нього все чорне, він нічого не може робити на компі. Трикманія говно. А у мене воно нормально працює. Там опять обнова вийшло. Макс замовчав чого-то. Я вже бен. Макс обідівся. Я тут яйця висовую. Блін, я не ж камери їм, скидані посвіду. Маверік, да. Один чоловік на кліші. Двоє піднімаються. Ой, ля... Че? Сюди. Ай, бля. Маврик? А хто сюди? Маврик, я йсь там разом. Заряд обнаружили. К обороне. Давайте все ще одну метку. Та встаньте від мене! Установлен деактиватор. Так, я не бачу її. Група провалила задання. Mm.
быстренько выиграем 4 раунда и все? Да. 4-5 уже выиграли. Нужно отыскать заряд. Максимка, не молчи. Там их пишет. Фантом пишет. На канале Юлик, Назика, Антохи. Добро пожаловать. Там якийсь фантом, походу челик із класа Юліка і Назік, ну чи ще не класа, а група Юліка і Назіка. Пише, хто в раду. Ну. Разведбот знайшов заряд. У вас ще 5 секунд. Мене летик били, але що... Це за пустий. Найдіть заряд і обезвредьте його. Не теряйте бдительності. Найс. Костя, работай. Закидывай, мне не представили эту штуку. Ставлю кассетный заряд. Скроем их позиции. На балконе вполне себе гуляет, челик. На каком балконе? Активирую блокировщик. И сделали по одному килу. Ходи там. Один оперативник. Давайте. Не тащи. Команда ликвидирована. Известно, не знал, что я тут. Или камера Валькирии. Или... Чеку. Просто чули. Где в радугу? В смысле в радугу? Куда в радугу? Много в радугу. Ты чё, кто в радугу? Шли. Я в радугу. Написать. Так, из якимось рандомом из цього... сервера Антохи... Піде мені? А вдруг вони захочуть каст. А куди вони писали? А в чат? В чат, так. Да. Що, серйозно вам чи все? Я ж казав, я сьогодні спав 3,5 часа, хочу спати. Чого так мало спав? То, що я ходив на підзаробіток на ревізію вночі. На 7.23? Ага. 350 гривень за 4 години мені нормально було. Так що таке. Ладно, давайте всім, до завтра. Кажи, хай тобі там директором запиши. Ага. Хоча, слухай, мене хотіли подавати на те, щоб на цього... О, як же що, замкерівника ставати. Там ще й гарна оплата була б, ну чесно, я просто вже задовбався там бути, так що я відказався сам. Толку все рівно, майже вся та сама робота, тільки... На тобі більше платять, а ти більше маєш виконувати і на тобі більше відповідальність.
Ап. Да. Ап и ливнул. Налево. Не активен. Не важно. Ай-я. Уже я все активен. Не активный ты наш. Кто там тебе написывал в Discord? Го туда, на сервах. Гаду. Шо? Шо? Куда? Шо? До них на сервах. Нахер. Привет. Гора там, пацаны. Го. Макс не навчився виходить з компанії. Кошта на чого? Я що спецнеться, пишете, ну нахер збігає. А він же не в сіті. Костян, напиши його. Знаєш. Напиши. Ну і грає така, о. Поіграє. А він і грає в ВОС? Угу. Чого-то ніхто не хотіт. Ну і хуй. Так він пропав у сіті. Ні, ну може хтось інший захоче. Який ще дані. Шалі. А ти вообще тебе тоже раньше спать? Угу. Пацаны, а если катку доехать ими расходимся? Лайна, заголосуйте, ты не безважно. Пожалуйста. Так я уже проголосую. Вова! А? Вова! Бля. Молодец, Вова. Ну ладно. Вова. Я что-то случайно, так я безобан. Что это за банить? А, нет. Ярик, 10 секунд просто проголосуйте за Лайна, я такий типа дивлюсь, тикаю, а, мій голос уже там є. А Лайна, шо? Зачем? Рекала дихи. Тому що шо? Правильно, о. Ярик, хороший варіант. Кого баним то? Какой забав, ванна. Ладно. Ну, куда ты шо? А? Шо? А, він би не заметил, Ярик. Там изначально типа три голоса было за Вамая. Ладно. Ну, то, что там перекинулось, это было скомедить 2-2. Да, типа. Потім всі три голоси перекинулись на Фроста, але один із них перекинувся на Кавейру різко. Не знаю, звісно. Ну ми з Яриком на Фрості осталися. Ярик, давай, короче, ти будеш Валькірією, я буду цим. Ехо, усю карту камерами обтиш. Я Валька, він маестро, а ти ехо. Ні. О, да, ти... Ні. Хто-хто? В Кості нема ні ехо, ні маестро, ні Вальки. Так я думаю, кого взяти за... за шиту за десь. Валька тільки. Я хотів додати. Так. От іменно. Маєстром додати. Враг за нами. Мене вибір між тунелями. Будьте на чеку. Валька йде. Ну, в смысле, що ти хочу. У вас 10 секунд. У нас ще ліки хочуть. Остав.
осталось 5 секунд. Он кидает? Блин, вот как не знаю, знает ли можно нормально кинуть эти накидаты. Магнит есть. Поставлю преграду! Защита периметра активна. Ну, идиот. Один уже спонкильный. Усилил стену! Ой. Ой, ты бы сказал, что тебе тут вот надо? Привет! Пока. Я про то же. Кто там усилил? Включу магнит. Магнит на месте. Найс. Просто дивись, щоб він тебе не стріляв і все. Наряжаю! До вас ця пішла, до Кебі. До нас куди? Ну, на вас на тут. Враг обнаружит вас. Противник обнаружил вас. Враг ещё жив. Кто? Эшка. Демит. Да что за нафиг? Я где? Вообще не попал. Прямо. Направо. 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 Костя. Направо, Костя. Да. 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 На мне и там камень. А, вот там. Ну, пять на моей камере. Солнце, иди до вас. Лосьо на подстав. Левишки пусть на балконе. Схвайся. Да, ладно. Группа противника уничтожена. Костя, по чуть-чуть стреляй. Чей, по чуть-чуть. Там очереди по три пулі були. Ну, я ж кажу, Костя по чуть-чуть стріляє. А. Я думав, стріляй. Ні. Ти бачив, як я стріляю? Гадиш? Мене сильно. Я питаюсь держати отдачу. Може, він не пойде. Ну, я в кейсі теж буває питаюся, але це виходить весело. Не помню. Ладно, просто в КС-ку там ніхто не грає. Тому що на говно. Не понял, що ти прямо. Хто мене? Я как бы и знал, что она говни... Мэн. Найс. Убить? Не, не чипай. Ну чуть больше походу, да? Да, и на всё. Остаётся 10 секунд. Чё? Типа, что ты став перным. Есть 5 секунд. Лол, мэн. Серьёзно? Враг обнаружил заряд. Где он? Versus... Вабай? Кто пускает очередь в дрона? Я на планете никого не став камеры. Так я без ломаю, буду бачить нас. Настя, типа там челики представить. Зофия с тем на пленте. О.
установлен деактиватор. Блять! Вот дебилка. Жив один оперативник. Да что ж так сделал? Какая стерик лучше был с ним? Стерик, ты чего? Группа провалила задание. Ну уже видно, что я устал. Ну, значит, без всякой катки. Радую хату на сегодня. Кухню важно. А мана в кухні, оце от там, де в самій кухні, де окошко. Його якось заклеїть. Касло візьму. Ні-ні, там є окно, тоненькі такі. Да, тоненькі. Так просто не стій там. Не прожигається всім. Місто прожигається. Охранение заряда. Да. Укрепление. Камеры пошли. Есть картинка. Докладываю. Браковые звездные, где заряд? Камеры. Тут камера Е, там камера Е, зашибись. Осталось 10 секунд. Получаем картинку. Вот и все. Еще 5 секунд. Угрожаюсь. Враг обнаружил заряд. Духи теж залазить, Зефія і Яна. Да. Был бы подойдем, подойдем. Найс. На сходах. Блять, жене ушла все. Че я бегаю? Живых только один противник. Дешу взорвалось. Ну ладно. Задание выполнено. Противник устранен. Челик соло разносит. Такая разносить. Ты, кстати, той шоу был. Угу. Кость, дай фюза. Спасибо. Ладно. Ой. Не влиться, это чудо. Приехал. Кость, фема, где ты, я один такой фюз. Сутенёй, блин. Мне тушу в латексе, пожалуйста. Нужно отыскать заряд. Не хватай его в голове фемки и все. Ты знаешь, либо фемотеат, либо сутенёй. Вот обнаружил заряд. Это подвал. О, хорошо, хорошо. Не усиляет гараж. Это мози.
Вроде бы. Или мне показалось. Не показалось. Он просто не я. Начнем через 10 секунд. Кан, бандит. У вас еще 5 секунд. Что за циферки, буквы на дроне может писать? Обезвредить. Твич. О, там кто? Да. Я тебя не знаю, где у тебя двое. Такие жестокие. Ты шо? Мы же на них канале вообще смотрим. Я и забыл. Ми тут уже катку доіграємо, я виходжу, а вони ще може будуть сюди. А ти що, Костя, сюди граєш? Ні, я просто сюди чувака затягую, який стісняється, він з вами познайомитися, щоб раду вибрати. Фантомас? Біка з п'ятого не пішов. Це є фантом, що ще написав, хто в раду. Ну мене кусає. Ну по буднях буває, але тобі. Тільки за яйця. А, це полістойка. Посмотрим, где враг. Можно якось не сильно затянути? Сраный силок, Фрост! Да ебан ты надо! Ненавижу, бля! Я просто, я и даже не заметил, банально. Челик, ты камеру можешь? Верните деактиватор. Челик, ты можешь камеру сломать? Живых один оперативник. Вы нашли деактиватор. Он под ней стоит. Забей. Да. Я ей не бачу тут. Теперь его знает, он вступает к камеру. Иди просто сложись. Слева, сзади. Оперативники мертвы. Ой, блядь. Ой, блядь. Мен еще трех убил. Мен сидит под пулестойкой камерой и не может ее сломать. Она меня два раза запалила. Что ты, Ярик, опять вилась? Не, забирай. Доброго дня, мужчина. Не вже. Короче, знайомтесь, Фантом Даня, Костя, Костя, Вова, Вова, Ярик, Ярик. Охренеть. Я думаю, він не тупий. Антон, ти не хочеш грати? Радого, точно? Точно. Пока що ні. Ладно. Може хтось інший ще захоче? Бо я то тікаю скоро. Да, тікаю. Ну, може ж, виходить, п'ятеро тепер все. Не. Ну подожди, Костя, Вова, Ярик, Даня и... Ого. Даня, и ты який левак? Уф, 12-4. Він з нами грав, коли ми задротили. Я потім перейшов в КС-ку, зараз грав дві катки, якось після КС-ки сложно. Я... Да ладно тебе? Я воздержусь. В КСТ ка звонка. Найдите заряд и обезвредьте его, не теряйте бдительности. Він думает, боже, что ты ебалась? Да, взагалі беруть это вот собираю. Информацию. ФСБшники. На минималку. Так, ну если что, мы дебилы. Короче, Даня, вы не так давно начали играть. Скики, миссис, наверное. Я конечно начал играть, так что давай, тренер. Воу, все с дискордом что-нибудь прерываю. Ну типа тебя чуют, но... Не особо. Дискорд не мал. Истекали, да?
наші щось. Я сделал дыря. Магазин сменю! Удачные игры. Чё, Антон, скажи мне их ника, чтобы я зараз не шёл. О, блядь. Сейчас. На друзьях нема. Я говорю, сейчас. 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 Дезинватор потерян. В живых один оперативник. Кстати, что там арк? Затянуло, бляха. Я вас старался. Вытянул. Я бачу. Фигово ты старался, честно говоря. Обізвав гроб. Та ми з синком сиділи. Він каже, що він потеряв цього рому. Типу я такий, зараз я напишу, може одумаються. А тут то було. А, це ДПВ був, я поняв. Костя, куди ти тікаєш? Сиди давай, стань і сигаєш катку. Ні-ні-ні. Давай! Так, що ж мене сигнати, Костя? Ну, що, 12 нема? Давай, одну каточку. Я, в принципі, теж не надовго. Ще комп в тикву не прилетиться. Ну. Так, як би, тиква в тикву. Що ти оцього обіраєш? Ну. Не так давно, Костя, все-таки була тиква. Бля, яка чудова херня. А то как говнюк, не хочу играть. Да, це все, я потерялся в парке. Докладываю, робот обнаружил заряд. Барри. Да, знаю. На Барри. Кикните её, пожалуйста. Да, может такие как. А, чуешь, Даня? Почему такая херня просто перезапускает Дискорд? А что ты видишь? Типа, я бачу, что вы говорите, типа я уважно тебе. До начала обидеть. Мы тебя тоже не чуем, когда ты вот надпись. У вас еще 5 секунд. Короче, або вы добавляете мне друзья в гридни. Да найдемся. Ты же не маленький дитя. Да. В смысле не маленький? В смысле? В смысле? Да. А кто мы? Долбоёбы. Мы маленькие утята. Я вот сейчас думал, кто мы? А мы утята. Вот, кстати, я сейчас начал свой фок нашей банды в Радузе. У всех, да, кремен? Так ты и створил. Так я и створил, але я и... А, маешь на увазе значок в чём? Та-та-та, ну типа, просто фото. Ник, типа, в радузі. Не-не-не. Сам створив, сам дав їх, типа. Не, парни, не знаю. І сам забив, блять. Сам забрав. А я породив, я його вб'ю. Верніться активатор. Да. Я і монтажник это. Как-то так. Так, блядский, як цим ліцеєм користуватися? Жив лише один оперативник. Ну все, ми спасали, очень хорошо даже. Да. Да, норм пограли. От якщо баг зараз чуть вище підніметься, там буде видно мене і я. І ти що? Ти залагав? Костян, ти залагав, і ти шо? О, там видно мене і Ярик. Я нічого. Ого. Даня. Чо? Раз. Та я зараз заходжу, ну, де іграєш на спорі клубі. Всі оперативники мертві. Ну, хоча б друзі добавлю. Добре, пізніше якось, якщо має бути. Добавить друзья. Так, це... Вова, да? Да. Я цей кинув запрос. Я прийняв видіння. Да, ти в дебі. Треба розібратися в Uplay. Так, вроді, да. Да, ти в дебі. Все, тепер заходжу в Радугу.
Давай. Давайте, удачной игры. Спасибо. Понятно. Костян, карточку. Куда? Вот дебил. Сейчас, секундочку. Послушай, за сюда дает. Так как тебе сказать? Я сфоткаю. Я думал, что там как раз в Лизы. Ну как бы да. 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 Ты как раз вовремя. Ты чего бухаешь? Каном? Ты понимаешь, какие я налыб? Каш. Як мені його видати? Веди Макса, щоб п'ятий був. Стоєвський фу, бля. На рейтингові пішла? Лав, тут нові персонажі? Ей, хто? Не важно. Объясни. Это типа Тиамид и Хибана вместе соединение. Окей. Ну короче, кидает такую шнягу и ломает по 5 метров, как Хибана, только 3 раза и вниз падает. Укреплённый стяг. Да, укреплённый стяг, нормально. Он чекал, это понятно. Ну чего? Зажикала ли уже? Ну, нет, решу. Понимаю. Я возьму кайфу. Извиняюсь за звук. Я микрофоном в комнату вдолбался. У меня вся футболка, ты прям... Я на нём играю, но... Ладно, цей... Алиби! Ну, стане трошки. Запрастай. Да, і двор стріляє в уклад. Попив я спрайту, короче. Пол футболки в спрайті. Ой, сука. Викрутив знову пи. Та хочу. Третій етаж. Та ну... Там топка така собі. Ну то вибирайте любий, пофіг. Давайте його не діло, любіме наше. Я там не знаю. Для такого діла маленька віна. Тут третій етаж не особо тошка, там прямо над баром окошко зверху, яке важко контролюється. Ми завжди грали на останньому з цими пацанами. А там під вікна став фрустовики. Капкан, ну не капкани, це... Сілки. Сілки, так. Да. В принципі це капкан. Ну, як би да. Це капкан медвежий. Укрепляйте жилеты. Я буду охранять нас. Мы под защитой. Здесь укрепляю! Взрывчатку обнаружили к обороне. Прыгай. Осталось 10 секунд. Все, я побег. Еще 5 секунд. Я бутылка. Как дека? Тут все вовы три... Завтра воин там, да? Да. Магнет на месте. Да, ты обычно любишь. Кассер у нас не особо, конечно. Он там двое дверей закрыл. А не векна. Обычный. Який уровень? 22. Проти нас є 1233.
І 203. Ну, пуру, не чуть розброс. Противник обнаружил взрывчатку. Зарядка, це яр. Заряжаю. А, ты что там тема, да? Тамара. Инфа якась. Микай! Уже хватит из нас радуги. А, затащить, ну ладно. Деактиватор обнаружен. Ну уничтожьте все. Устройство. Его мы на одного взять. Ты что, правда? Удалось отключить деактиватор. Задание выполнено. Ну, ложка такая. Ну, мы тут постоянно просто подаемся. Да. Да не, не, это просто за канал забей. Здорово. Мы же немножко сегодня усталы. Вот. Ну, в этом и слепо играет. Спите. Мы без тебя, Костя, играли катки трени пишут. Ну от, я кажу, що десь піти ви начали. Ого. Я таки написав Говрадого. Я думав там назів, бо я вас не знав, типу. Відпишу до якихось незнайомих пацани, типу скидки. Ого, я точно в ту групу написав. Будьте на чеку. Потім пишу Антону в лічку, типу, ого, це, я радий. Він каже, та ні, я сьогодні пас. Та він завжди пас, якщо. Ну він в арку, типу, блін. Та ладно, його діло. Це місце, де пропали багато хто. Противник обнаружив заряд. Все к обороні. Чуть би каснув в затилок, не вийти. Хоча буде там вбити дроном. Осталось 10 секунд. Ого, ніхто би тебе не розкрив. Є 5 секунд. Укрепил! Ну. Він мене тут запакував, короче. Я там засядь-то, честно. Сижу, жду. Десь в вікна стріляють. Ярик, приятно, приятно. Вова, опять ти дзвониш? Угу. Я понял, я посажу. Враг включил деактиватор. Уничтожьте девайс. Ой. Забывайте деактиватор уже.
один противник. Деактиватор найден. Уничтожить. Ой. Ну да, да. Это будет сложно, они там никто не будет. А, ты не знаешь. А. Серьезно. Группа устранена. Пахати. Давайте третий, пожалуйста. Давай. Третий, тут третий. В то вікно тупо не вилазьте, вони там будуть самі спригувати і все. Типу, він їх вибору немає. Ну, а будемо через вікно залазити. Типу, хоч просто через те вікно не вилазити і все. Mm-hmm. Я тут покажу, подивлюсь. Скидай, все скидай. Ну, все скидай. Так. Я потім ночі собі підтверджуюся. Охраняйте заряди. Паразит активирован. Граната нас больше не потревожит. Дед, ну, брат, хайп. Паразит есть. Десантик испрыгивает. А, чимось там залипать, блядь. О, мене боти. Два бота вжимай. Осталось 10 секунд. Есть 5 секунд. О, привет. Противник не должен обезвредить взрывчатку. Есть защита! Устанавливаю филок. Захочемо розгілку. Сиди катайся дронами. Неплохо. У них вся команда получила інверсію. Я включил инверсию, ладно. Гнездо на месте. Ну, они все разом играли. Докладываю, заряд обнаружен врагом. Заряд А, сюда? Для моего. Гнездо есть. Ты чем? А, с пивом. Блять. У меня двое снизу. Слэдж и тримит. На ступеньках. В тримит от аспехи. Задание выполнено. Противник устранен. Ну, короче, понятно. Нормально взяли третій поверх. Що ти взяли? Трохи тоді? Ну як взяли? Ну вони не взяли, ладно. Вони захищені захистили. Кого брати? Шинку? Такого хоч то вибрай. Взагалі без різниці. У вас немає якоїсь там комбо? Ні. Ми балуємося. Не телепузи. Блін, не знаю, ну чесно кажучи, не хочу. Нужно отыскать заряд.
чекайте, тут вам до 4 чи оцього? До 4. Без ринку. Добре, що нам до 16. Ой, бля. Так, це тобі яка звана? Що зійде? Хоче апнеш. Коче, до дозірок доходиш і все, типа далі забій. Там зірки не названі зірки грають не зірки. Докладую, робота наруга. Так, да, смурфи, вірно. Найдіть заряд і обізвіть його, не теряйте бдительності. Та й наш теж на сервері сидять. Да, пустить аккаунт, не забудь. Так, так. Я вже цілий тезярик помітав, то з трьох зв'язок, щоб там одного сталося. Тому що сільвери не сільвери. Активірую блокіровщик. Стоп, це третій етаж? Да. Ну, це третій етаж. Ой. Дим пришел. Поставил кативный заряд! Позвоню врагу. Верните деактиватор. Ну все погано. Можем взрывать. Что за тело? Удалось вернуть деактиватор. О, да, граната. Вау. Откуда? Деактиватор здесь, походу. А не сверху. В живых один оперативник. КСА, как хайно вылетело. Тащи, ты затащишь. Адреналинчик там всякий. Да. Все оперативники мертвы. Это им. Кстати, я покоцал вам. Он не зубал. Це квей це був. Вона ж тоді там в проході була. Там на той люк, коротше. Хазяй тут позиції називається. В принципі, так і називаються. Двері там до люк. Ну, логічно, так. Да. Копка гня. Не логічно. Ладно, візьму. Капітал. Ого. Ти що, нормальний? Да. Типа, да. Выманивал это прям челики самое то. Тут луческий арбалет. Ой, ты шо, там, там же дымы. Там же огонёк. Да, то не раскрепив тесте робить. Ну знаешь, там стояла, мы не покидаемся. Ні, ну взагалі, коли я починав в КС грати, це було більше ніж півтора року назад, навіть два роки назад, то я відкалібрувався на калаш. Позразу. Потім не грав з ванку забрали, а потім вже смурфи пішли. Я коли КС казала безплатно, це забив. Ну так. До начала дійсно. Мені грати взагалі нереально. Осталось 5 секунд. Местонахождение заряда там известно. Обезвредить. Античит новый. Это не совсем работает. Чего дискорд блочить? Знаете, я и бесплатно не хочу играть. А если бы наша была платная, то...
Штурмуємо їх позиції. Магазин зміню! А де вони? Непонятно. Деревянный пункт. Без деревянного. А тут все мало. Тут черепушка. Есть какой-то. Да, еще один капкан. Дэвин. Так, я на капкане взрываюсь. Жив лишь один. И да, еще жди. Там да я в мартейке, но справа. Еще 15 секунд. Да. Еще 10 Сейчас секунд. Команда уничтожила врага. Люблю босс. Я то думав, що вони на кожній двері не будуть ставити капкан. Ні, ну просто я перед собою один капкан убрав, а на іншому взорвав. Печально вийшло. Ой, я забувся, що ти цей теж дозвон міг зробити. У мене не було вже дозвона. А коли ти дзвонив? Давно. Я просто упустив той момент, я просто заряди фізика поставив якось на череп і вбив його зразу. І так це непонятно. Що там же? Да, там же. Нашел заряд. Может не там, да, там же. Ну ты бандит. Да, я бандит. И просто. Да, просто смог. Что это из моей бочки? Капкан. Докладываю, роботы наружу заряд. Ну и кавейры гуляют. 10 секунд. Да нет. Начнем не через 5 секунд. А кто? Что тут с шлемом? Найдите заряд и обезвредьте его, не теряйте бдительности. Похожий на Дока Фрост, рука. Ага, Дока, рука. Такий вопрос, капкан це електронне устройство? Да. Так. Попробуй зробити дозвон. Розкрою позиції. Не видно. А, на ти їх чуєш? Ні. Ну, то якщо ти їх не чуєш, то ти їх і не побачиш. Делать дозон? Да, даже не знаю. Нет. Да и забыл. Один противник жив. Звоню. Пора им просыпаться. Вин в мене. Да-да. Получается, там где-то точка. А?
тільки, ну, блін, як це об'яснити. Ну, коротше, там, де сходи, оце, от, йдуть два паралельних путя. Коротше, ти мене вбили в якомусь раунді, там, де знизу летіли трасіради, типу, зверху. Це і знизу. Так. Деактиватор стоїть, фьюз деактиватор контролить. Правда, він може вилізти наверх, але якщо треба підкинути заряди. Торсі. Жив один оперативник. What the f... Чо? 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 Чо поїзаєш? Ну він не встигає, вроді би. Не, впіває. Впіває? Впіває. Мілісекунду пісто. Враг унічтожив деактиватор. Ти рано повіз. Та-да. Та я не ждав, що він мене замітить так. Всіх по головах був? Ну! Він просто соло усіх виніс. Просто пух-пух-пух всьому. 233 уровень. Ну, понятно, типа, да. Ну, типа, тут даже не скажешь, что сварф, потому что 233 уровень. 203? 2/200, не серйозно? Ну що ж, я це ще в началі все, говорю. Все, Даню не беремо собою, короче. З ним закидують за якимись імбанутими. Даня, тащи давай їх. Даня, і так два раунда витащим. Давай ще тащи. Ковароні, не дайте врагу пройти. Хто мене тут поставив на цьому ішову? Там її так ж видно. Противник обнаружил заряд. Все к обороне. Хто не хочу, пока не бере. Прямо в яму! Вот наш! Не убивайте мені в зоні. Остается 10 секунд. Ай, на камеру прилипли. Ну и что, тоже камера? Одна. Хорошо, с нами Ярик. Пух-пух-пух. Костя, давай я тебя надамажу, потом подхилю. Успокойся, мне. Я знаю, що за хіл немало дають опит. Давай тебе нокнув. Там більше дають. О, Ярик. А там є хтось? Пещай. Обнаружена цель. Первый этаж. На першому є. На першому підійшов до сходів, буде піднімати сходи. Де сходи? Угу. Ярик, а тиммейты будут печатки. А кто первый подключался? Обезвреживает заряд. Остановите процесс. Дальше.
ще один. Ну, я питаюсь, ёпт. Чё так тебе тихо чути? Блін, я не знаю. Зараз нормально? Я, в принципі, не ору, бо у мене всі сплять. Чёрт. Та то ж все одно арея на всю хату. Яйку по... Яка ж там рай? По щам дадуть. На мене ніхто не спить. Дійсно, там на щам дадуть. Кого брати, блін. Павліком. Я не знаю, кого брати просто, щоб затащити. Ти всі піснажі? Не. Яких нема? Так почти з них останніх. Це ну, з останнього ряду. Лол. Мужик в метео їде вмісто латексних печаток, презервативи натягну. На кожен палець? Ні, на всю руку. Ого. Найдите заряды с помощью бота. Безпека перетисим. Ну, конечно. Это даже не обсуждается. Не, он просто фистингом занимается. Это может быть кухня? Нет, это бар. Третий этаж. Разведбот нашел заряд. Нет, не си. Найс. Так, я вышел без заехав до Ярика. У вас всего 10 секунд. До начала 5 секунд. Лол. Вова, ты куда? Все. Стопайняк. Вова. Вова, интернет вылетал. Алло. Ну что это, да? Ну, у него воля, так и у меня вин. Алло? Мульта? Мульта? Мульта?